Працівники закладів культури та бібліотек Коломийщини збиралися у залі Народного дому. Вони зустрічалися із новим головою райдержадміністрації Михайлом Бойко. Далі культпрацівники говорили про вибори та підготовку до голосування 25 травня. Детальніше про захід мій колега Богдан Малецький. Опісля зустрічі з новообраним головою райдержадміністрації культпрацівники мали нагоду переглянути фільм «Мистецька скриня Писанкової Коломийщини». Слід зазначити, що для відділу культури цю програму підготував телеканал НТК. У стрічці йдеться про роботу будинків культури, народних домів та клубів району, про фольклорні колективи, ансамблі та видатних уродженців Коломийщини. Провідний методист Методичного центру культурно-освітньої роботи та народної творчості відділу культури Ганна Непивода каже, що говорила на заході також і про майбутні вибори. На сьогоднішній нараді ми говорили про готовність виборчих дільниць, які знаходяться в закладах культури району. Про пропозиції щодо покращення та удосконалення методів роботи культурно-освітніх закладів і питання різне, робочі, звичайні питання. Зі слів керівників закладів культури, практично всюди, де розташовані дільниці, готове все для голосування. У різному керівництву відділу культури давало відповіді на запитання працівників галузі та розповіло про плани відділу на 2014 рік. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».